Владислав, я тебе вітаю. Дуже приємно чути, знати, що ти є. Дякую. Сьогодні в нашому місті, я вважаю, свято. До нашого міста завітав народний артист України Ярослав Борута. Пане Ярославе, я вас від наших глядачів, від тесменичан, від всіх ваших прихильників вітаю з присвоєнням вам звання народного. І зрештою в цьому розрізі і буде йти розмова. То як сьогодні поживає і як себе відчуває після такого титулу Ярослав Борута? Ну, я думаю, що як почував себе заслуженим артистом, так само почуваю себе і народним. Основне, щоб те звання, яке зараз я отримав від президента нашої держави, можна було підкреслити своєю працею, своєю роботою, щоб глядачі, шанувальники і мого таланту, і тих моїх проєктів, які я роблю, це мистецький храм, дитячий благодійний фестиваль і всеукраїнська народна пісенна премія «Галицький шлягер», щоб вони з року в рік ставали все кращими і кращими, щоб глядач мав можливість насолоджуватися цими проєктами і розумів, що вони з року в рік їхній професійний рівень робиться вищим. Місце української пісні, де вона зараз? Чи вона на піднесенні, чи вона в упадку, чи вона просто, скажімо, на нейтральному місці? Я, напевно, скажу, що українська пісня, справжня українська пісня, традиційна пісня, яку започаткував Володимир Івасюк і ряд інших і композиторів, і виконавців, вона і так була в занепаді в Україні. А в даний час, мені здається, що взагалі стало навіть якось так, як модним тепер не співати, не робити концерти. Тому що у нас триває війна на сході України. Я не побоюся сказати це відкрито, тому що АТО – це воно так загально прийнято говорити на рівні держави, але це йде неоголошена війна проти нашої держави, де гинуть люди, і багато людей гине. І навпаки, мали би зараз мобілізувати отих наших артистів, виконавців, я маю на увазі не автомати в руках тримати, а те, що їм дарував Господь Бог, тобто мікрофон і співати пісню свою для тих бійців, для тих людей, які стоять на захисті нашої держави. Але чомусь так сталося, що кажуть, гинуть люди, співати не можна. Ну, знаєте, гинуть люди у світі завжди. І це не означає, що в нас в Україні живуть люди, а за межами України то не люди. Це є неправильно. І мені здається, що навіть якщо в будь-якому населеному пункті помирає людина, то в той самий час, в тому самому населеному пункті триває весілля чи хрестини. І не можна спекулювати на цьому. Треба робити так, щоб кожен громадянин держави виконував ту роботу, яку він вміє робити найкраще. І якщо я виконавець, я є артист, тепер вже народний артист, то я маю співати свою пісню. І тепер ще більше. Пане Ярославе, я знаю, окрім того, що ви проведете все-таки таку культурну роботу вище і проводите просвітницьку, і в тому числі і волонтерську. Я знаю, що ви її започаткували, ви вже тут нагадували фестивалі. Зрештою, ви займаєтесь з молодими, з дітьми. Яка ваше власне бачення розвитку цього і що ви ще хочете в цьому напрямку зробити? Ну, в напрямку тих проєктів, тих фестивалів, які я роблю, звичайно, хочеться зробити ще більше, більше і більше. Але хочеться основного, щоб це робилося не тільки на волонтерських засадах, на благодійних засадах, на меценатських, спонсорських засадах, але щоб це робилося і на рівні держави. Тому що держава також повинна приєднуватися саме до таких людей, як я, а їх є по Україні у нас дуже багато, хто з власної ініціативи проводить свого роду такі фестивалі, різні мистецькі заходи, спортивні змагання, чисто на фінансуванні, яке робиться всіма, кому хто тільки може, тільки не держава. Треба тепер озброювати не тільки нашу армію,
що ми до цього часу не робили, але і озброювати ту ж саму культуру, тих самих культурних працівників, спортсменів, науковців, тому що якщо не буде пісні, не буде освіти в державі, то і держава як така не буде існувати. Ми маємо зараз приклад по тій самій Росії, яка зараз є агресором в нашій державі. Якщо б люди були освічені, якщо б люди були розумні, то вони би знали, що таке путінська пропаганда і для чого вона ведеться. І їх би не можна було так, кажуть їм, голову затуркати, що вони би не розуміли, що насправді робиться. Тому освічена нація, розумна нація, вона це є основний рушій будь-якої держави. І я хочу звернутися, напевно, до керівників нашої держави, до представників влади. Не думайте, що пісня – це щось таке додаткове. Пісня – це є основа. Якщо буде добра, справжня українська пісня, то ми будемо захищати нашу державу не тільки зброєю, але й піснею. І хочу сказати, що той Галицький шлягер, який пройшов 1 червня у нас в Івано-Франківську, в драмтеатрі, він навіть проходив під таким гаслом «Захистимо Україну піснею», де кожен виконавець, який прийняв у ньому участь, це були і зірки української естради, народні, заслужені артисти, були і молоді виконавці, співали у військовому порядку пісню соціально-патріотичного характеру. Це або про Україну, або про рідний край, про мову, про маму, такого плану. Навіть дехто з виконавців в репертуарі мав дві пісні. А це означає, що коли виконавці такі пісні співають, то наша держава жива, живе і буде жити. І ніхто ніколи в нас її не забере ніяким способом. Ярослав, звання, воно зобов'язує, але воно і вимагає поступу. На ваш погляд, ставши вже на іншу якісну новий щебель, що ви собі, а я думаю, що митець би мав поділитися з нашими глядачами, що у перспективі, що сподіватись від Ярослава Борути? Справді, звання зобов'язує, але я можу сказати, що я ніколи не звертав на те увагу, що якщо я до цього часу був тільки заслуженим артистом, то я мав робити свою роботу на рівні заслуженого артиста. У мене такого поняття немає. У мене немає такої якоїсь планки, обмежень, де я щось роблю не в повну силу. Я завжди стараюся робити будь-яку свою роботу більше, ніж на 100%, або взагалі її не починати. І це раджу будь-кому. Чи ви співаєте, чи ви танцюєте, чи ви будуєте будь-що, робіть так, щоб люди раділи і тішилися з того, що ви робите, а не просто казали, а він робить це для галочки, для того, для кількості, щоб так просто було. І, звичайно, те, що я робив, то я і буду робити, і з кожним разом я буду старатися якнайкраще робити, це не зважаючи на те, що я маю звання. Хоча я до того звання йшов довго, я навіть так жартував трошки, що у нас колись при Союзі була така мода, що були герої соціалістичної праці. Двічі, тричі там, і так далі. І мені буквально не вистачило ще 2 років, щоб я міг бути двічі народним артистом. Тому що рівно через 18 років мені дали, вже тепер присвоїли звання народного артиста, а можна присвоювати через 10 років. Ще не вистачило 2 років, я вже був би двічі народний артист України. Ну що ж, на завершення, Ярослав, я хочу побажати вам плідної праці, зустрічі з нами на сцені, тому що по роду нашої роботи нам все-таки приходиться. Ну, вдячного глядача і, напевно, все-таки, думаю, що я не перебільшу, коли скажу, що і відпрацювати власне звання народного артиста України. Дякую. Дякую, пане Володимире, дякую.